Доброго вечора. На каналі Кіровоград новини. У студії день за днем Яна Пісрєва. І далі коротко про головні повідомлення. Другу добу без води. Близько 10 тисяч кіровоградців залишились без води через порив на водогоні. Віче зі штовханиною. Віче, влаштоване самооборонівцями біля прокуратури області, переросло у сутички. Кіровоградці поділились своїм добром. У бібліотеці Чижевського провели благодійну барахолку на користь ВІЛ-позитивних. Далі про це докладніше. Третина Кіровограда від учора без води через порив водоводу поблизу дослідного поля біля обласного центру. Наразі там працює аварійна бригада і воду обіцяють дати до опівночі. Порив стався у неділю ввечері на одному із магістральних водоводів, який забезпечує водою центральну частину Кіровограда. Після обіду на насосних станціях зафіксували великі витрати води і почали шукати місце аварії, розповів директор водогону Роман Ілик. Місце пориву виявили за містом у лісопосадці на полі. Лопнула труба діаметром 1000 міліметрів. Щоб розпочати ремонт водоводу, бригада працювала всю ніч. Наразі тривають зварювальні роботи, їх планують закінчити до вечора, після чого систему почнуть наповнювати водою. У зв'язку з тим, що водовод діаметром 1000 міліметрів, він був наповнений повністю водою, то цілу ніч прийшлось проводити розкопки, відкачування води, а зранку ми вже приступили безпосередньо до ліквідації аварії на стальному водопроводі, який тріснув по зворному шву. Орієнтовно до 24-ї години сьогодні водопостачання будуть мати всі мешканці. Мешканці, ті, які розташовані по рельєфі місцевості, більш нижче раніше отримують воду, ті, що вище, пізніше. В даний час до 17-ї години зараз у нас працює 4 машини, підвозить воду автоцистернами дитячі садочки і школи. І після 17-ї години будемо підвозити воду населенню до повного відновлення водопостачання. Штовханина під прокуратурою. Під обласною прокуратурою відбулася сутичка між міліцією та протестувальниками, які вимагають відставки керівництва місцевої прокуратури. Під час віче, організованого самообороною, до пікетувальників вийшов виконуючий обов'язки прокурора області Леонід Панченко. Коли після спілкування з громадою він повернувся до приміщення прокуратури, міліція почала відтісняти протестувальників. Після штовханини двоє активістів заявили про побиття. Детальніше у сюжеті Миколи Мумиги. Сутичці передував мітинг, на якому представники кіровоградської самооборони продовжували вимагати відставки міського та обласного прокурорів. На вічі зібралось близько сотні кіровоградців. Ми не хочемо, щоб цей прокурор був у нас в місті. Ми не хочемо, щоб він відкрив двері для сепаратизму. Наша була вимога його відсторонити. Нас не почув пан Панченко. І в нас з'явилася інша вимога, друга. І Панченко попадає під закон про люстрацію. І його заступник Зоренко також попадає про закон про люстрацію. На вимогу активістів до протестувальників вийшов виконуючий обов'язки прокурора області Леонід Панченко. Він пояснив, що ініційована Генпрокуратурою перевірка прокурора міста Євгена Васильєва триває. Наразі з тих питань, які підняла громада стосовно діяльності прокурора міста Євгена Васильєва, проводиться перевірка з залученням фахівців Генеральної прокуратури України. Сам Леонід Панченко йти з посади під тиском протестувальників не збирається. Якщо є конкретні дані про там мою поведінку неправильно, чи ще щось, ви, якщо мені не довіряєте, можете звернутися безпосередньо до Генерального прокурора, і вони дадуть відповідну оцінку. Я не бачу підстав на сьогоднішній день писати заяву. Коли Леонід Панченко намагався потрапити назад до приміщення прокуратури, міліція спробувала відтіснити протестувальників. Почалася штовханина. Дехто з активістів поскаржився на побиття. Мені в живіт ударив одною ногою. Леонід Панченко зазначив, що з приводу сутички буде проведено перевірку, яка визначить ступінь вини як міліціонерів, так і протестувальників, які, на думку прокурора, і спровокували бійку. Якщо міліція перевищила свої повноваження, значить буде зараз кримінальне провадження стосовно перевищення повноважень. Стосовно дій, про які я вже сказав, що штовханина, то всі там мене намагалися десь витягнути, затягнути, також буде дана оцінка і відповідний реагування. Пікетувальники розходитись не збираються і стверджують, що залишатимуться під стінами прокуратури, доки їх вимоги не буде виконано. Микола Мумига, Олександр Катеруша, день за днем.
Понад 10 мільйонів на погашення боргів. З держбюджету надійшли кошти, які дозволять розрахуватися з працівниками гірничо-збагачувального комбінату окислених руд. На ці гроші долинчани чекали півроку. Про це сьогодні повідомив очільник області Сергій Кузьменко. Сума, що надійшла з державної скарбниці, повністю вирішує питання погашення боргів перед працюючими. Можемо говорити, що одне питання по долинці вирішено і ми ставимо собі завдання домовитися із громадою і вирішити питання із забезпеченням теплом, для того, щоб ми переходили від тиску і революцій до конструктивної роботи і до вирішення проблем людей. У Кіровограді роздавали шини. Ініціатори антипремії «Шина року» оголосили результати. Нагадаю, конкурс оголосили місяць тому, щоб відзначити недостойних, на думку громади, чиновників та установ. До п'ятірки переможців потрапили суди Кіровського та Ленінського районів, увесь депутатський корпус Кіровоградської міської ради, начальник управління комунікацій з громадськістю обласної адміністрації Віталій Останній та керівники області і міста Сергій Кузьменко та Іван Марковський. Нагороджується секретар Кіровоградської міської ради за порушення принципу участі громадян в процесі прийняття рішень та системне порушення закону України про доступ до публічної інформації. Переможців організатори запросили на оголошення результатів, однак ніхто не з'явився. Усього ж у списку антипремії зо 20 номінантів. Серед них і генпрокурор Віталій Єрема та президент України Петро Порошенко. Допомога АТО, чистий Кіровоград та реабілітація військових. Екс-нардеп Андрій Табалов звітував про 2 роки депутатства у Верховній Раді. Під час прес-конференції екс-нардеп пояснив, чому не балотувався до Верховної Ради на цих парламентських виборах і не відповів, чи претендуватиме на посаду мера Кіровограда під час місцевих. Переважно йшлося про зроблене за 2 роки і наміри продовжувати діяльність на Кіровоградщині. Кіровоград одним із перших міст в Україні відкрив центр медико-психологічної реабілітації військовослужбовців з зони АТО. І я посприяв цьому заходу. Це дуже серйозна і правильна справа, тому що ви знаєте, що таке людина, яка прийшла, повернулася з того пекла, яке там, і як йому почувати зараз, живучи серед нас. Герої не вмирають. У селі Високі Баряки, що в Кіровоградському районі, відкрили меморіальну дошку землякові Анатолію Бузуляку. 27-річний хлопець загинув, виконуючи бойове завдання в зоні антитерористичної операції. У віковічити пам'ять героя прийшли рідні, знайомі, односельчани. Деталі розкаже Інна Примак. Він був кмітливим, веселим та розумним. Так про Анатолія Бузуляка розповідають знайомі. Вони звали його Тошею. Коли-то учительниця його визвала до доски і сказала: «Анатолій Бузуляк виходить». Він дуже, він обідився на це і сказав: «Я не Анатолій Бузуляк, а Тоша». Після закінчення педуніверситету Анатолій Бузуляк пішов у військові. Коли ж почалася антитерористична операція, одним з перших вирушив воювати на схід. Для Анатолія слова присяги, вони не були пустими. Відданість українському народу, відданість державі, для нього це було передусім. Загинув Анатолій Бузуляк 29 липня під містом Сніжне Донецької області. Попали, можна сказати, в засаду. Внезапно їх застали. Так случилось. Дуже був добрий, відзивчий, постійно попросив, що допоможе. Завжди в гарному настрої, хороша людина була. Це горе непоправіме і не можна його, як кажуть, не заїсти, не запити. Для матері, для односельчан, для всіх, хто його знав. Для односельчан Анатолій – герой, тож в пам'ять про нього вирішили відкрити меморіальну дошку. Вирішили, що потрібно, так як ця людина навчалася в нашій школі, народилася в нашому селі, треба увіковічнити пам'ять, щоб не тільки ми пам'ятали про Анатолія, а наші учні і майбутнє покоління. Фінансово цю ініціативу підтримав народний депутат України Станіслав Березкін. Станіслав Семенович Березкін – земляк, він народився в Високих Байрах.
цигарках, тому не відгукнутися – це перший момент, він не міг. От, і взагалі сьогодні перед українцями дві задачі стоїть. Це перше – захищати Україну всіма силами, і друге – це пам'ятати і зберігати пам'ять про хлопців, про героїв, які першими загинули, першими взяли зброю в руки і захистили нас, наших дітей, наші домівки. Тепер на школі, де колись вчився Анатолій Бузуляк, є пам'ятна дошка. Односельці усипали її квітами. Діти будуть виховуватися, наприклад, були створені презентації, вийшла газета шкільна, яку роздали в університеті, і в селі Іванівка, тому що останній час він, наш герой, там мешкав. Повністю присвячена Анатолію Віталійовичу. Проводять у школі і уроки пам'яті про Анатолія Бузуляка, аби про героя односельця ніколи не забули. Інна Примак, Олександр Катруша. День за днем. Барахолка на користь ВІЛ-позитивних. У Кіровограді провели благодійний ярмарок під назвою «Неси своє добро». На ньому продавали та купували одяг, посуд та вироби декоративно-ужиткового мистецтва. Приурочили захід до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Всі зібрані кошти направлять на допомогу ВІЛ-позитивним людям. Подробиці про захід розповість Інна Примак, вона теж ярмаркувала. Захід почали після обіду в бібліотеці Чижевського. Усіх відвідувачів зустрічали кіровоградські музиканти. Після короткого офіційного відкриття почали барахолку. Кіровоградці принесли чимало краму, продавали одяг, постільну білизну та посуд. Речі є дуже різні. Є от такі радянські речі, але які купуються, тому що продаються дуже дешево, оскільки 2 гривні за склянку. Серія склянок Кока-Коли, там ще якісь речі. Все різне. Свої товари пропонували і народні майстри. За виконані роботи просили небагато. Здесь участвую, принесла свої вишивки. Я люблю рукодельничать, принесла свої вишивки, щоб теж поучаствувати. 10 гривень, да, 10 гривень. У мене дуже красиві вишивки. Ціни на всю продукцію символічні, тож містяни купували охоче. По тому проходили безкоштовний експрес-тест на ВІЛ. Там, де 2 полосочки – позитивний, 1 полосочка – негативний. В течені, ось ви бачите, кілька хвилин є результат. Це безкоштовно. Взагалі у спеццентрі він також безкоштовний тест, а такі тести можна придбати у аптеці. Цей тест коштує, я для себе хотіла взяти, але 95 гривень коштує цей тест. Скуплялись на ярмарку і обласні посадовці. Мені дуже приємно почувати себе просто відвідувачкою і дійсно долучитися до такої громадської ініціативи, стати її частинкою. Я ще нічого не пригледіла, але в будь-якому випадку я свою лепту фінансову внесу. Розваги були і для малечі. Ось тут їх вчили робити ляльок із ниток, вишивати та плести із бісеру. Зібрали під час барахолки 3000 гривень. Всі кошти направлять на потреби ВІЛ-інфікованих. Звісно, що вони будуть потрачені на допомогу і підтримку ВІЧ-позитивним людям. Але сьогодні ми говоримо про те, що, скоріше всього, ми хотіли б ціленаправлено їх направити для допомоги дітям. Благодійний ярмарок організатори планують провести і наступного року. Інна Примак, Іван Фомиченко. День за днем. Кримські татари на рідній землі фотовиставку під такою назвою презентували в обласній бібліотеці імені Чижевського. Захід проходить у рамках проєкту Кіровоградського центру європейської інформації «Кіровоградщина, Крим, розвиток, діалогу та підтримки». Автор робіт – криворізький фотохудожник Сергій Книша, який збирав світлини впродовж 10 років. В своїх роботах автор показує життя простих татарських сімей, їх звичаї та повсякденність. На виставці представлено близько 80 робіт. Фотовиставка, яка відкривається сьогодні, не просто окремий самостійний захід, а вона є частиною проєкту. Проєкт називається «Кіровоградщина, Крим. Наша допомога і підтримка». І він спрямований, перш за все, на підтримку кримчан, які ідентифікують себе як українців. Така підтримка може відбуватися в різні способи, зокрема, через культурні заходи та акції. Стало знімати потихоньку, постепенно, і зібрався матеріал, в який... вылился в такую выставку. В течение 10 лет этот материал собирался. Очень года 2 уже или 3 я уже планирую эту выставку. Все никак не мог ее собрать воедино. Наконец-то сделать. И сейчас такое большое событие. Выставка наконец-то есть. Це всі повідомлення випуску. Мирного усім вечора. Якщо потрібно переглянути матеріали, заходьте на наш сайт kodtrk.tv. Маєте цікаву інформацію, пишіть на електронку udzd.news@ukr.net. А за кілька хвилин зустрінемося у темі дня. Не перемикайте.